Олександр Мальник – голова громадської організації «Солодкі діти». Організація створена для допомоги хворим на цукровий діабет дітям. Чоловік говорить, у Миколаївській області 256 дітей хворі на діабет першого типу, які потребують щоденної допомоги. Була закупівля державна, це інсуліни, ну це і зараз вона є, це обов'язкове для дітей, воно на 100% вони виконуються. І якась невеличка частина тест-смужок. Ну, у 2018-му було десь 8, чи, ну, 8-10, у 2019-му також 8-10 цих упаковок. На, ну, 8 упаковок – це 400 тест-смужок. 400 тест-смужок, якщо в день десь 8, ну, десь там півтора місяця, ось це цих 8 пачок. А все інше – це зі свого карману вже докупаєш. Це не стосується, що треба ще ланцети для проколювання, треба ще шприци докупувати. А дитина – це ще солодощі безцукрові. Це цукрозамінник. Депутати зібрались на комісії, щоб обговорити виділення грошей з обласного бюджету на лікування та обстеження важкохворих дітей Миколаївської області. Максим Невінчений говорить, програму не отримував. Я зараз узнаю, що ви хочете перерозподілити ці гроші. Якоби під, якоби під благовідним предлогом на ісключительно там інсулінозалежних людей. Я хочу сказати, що дійсно предлог благовідний, однак основная задача, которую мы ставили при организации этой комиссии, формировании положений и голосовали, это вот те исключительные случаи, когда необходимо вмешательство и конкретно вот человеку, у которого реально сложность, помогать адресно. Что вы пытаетесь сделать? Вы пытаетесь увести, пойти по тому, что это тоже дети. Давайте будем помогать по инсулину, а давайте будем помогать по давлению, еще по какому-то вопросу. Представниця департаменту соцзахисту Галина Стопченко говорить, отримала 253 звернення від батьків дітей, які хворі на цукровий діабет, і планувала віддати програму про виділення допомоги членам комісії сьогодні, під час засідання. Це також важкохворі діти. Дивіться, давайте. Це також важкохворі. На мене роблять тиск. Це не можна так робити. У мене постійно тиск піднімається. Мені постійно телефонують, приїжджають в мій кабінет. Це не можна робити. Члени комісії не дійшли згоди стосовно надання допомоги хворим дітям на цукровий діабет першого типу. Сьогодні виділення грошей не узгодили. Наступного разу депутати зустрінуться 20 лютого об 11 годині. Олександр Грись, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.